то я, по-перше, більше не визнаю ваших прокурорів та слідчих. Вони не ті, за кого себе видають. Вони не справжні. Вони ваша, Віктору Федоровичу, корумпована, аморальна, політично заангажована злочинна група. Я публічно кажу вам, що ми всі, я, Юра Луценка, інші політв'язні, народ України, ми всі політичні заручники, яких ви тримаєте під оптичним прицілом.